В Україні новий міністр оборони. Їм став Олексій Резніков, колишній віце-прем'єр та міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Подання на його призначення до парламенту вніс президент України Володимир Зеленський. Перед цим він подякував Андрію Тарану, який очолював міністерство з березня минулого року. В умовах війни всі наші військові віддають себе армії, віддають себе захисту нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, нашої батьківщини, цілком віддають себе і повністю. Саме тому є поняття ротації, це стосується не лише бійців на передовій. Дуже важливо відміняти тих, хто віддався без залишку, змінювати новими професійними людьми, зарядженими, як то кажуть, зарядженими на 100%. Тож ще раз хочу подякувати Андрію Васильовичу. Резніков, виступаючи перед депутатами, заявив про основні напрями своєї роботи на новому посту – змінити підхід до кадрової політики та зробити з Міноборони кращого роботодавця. Міністерство, Генштаб та профільний комітет Верховної Ради мають діяти як складова єдиного організму. Україна має дати комплексну відповідь російському агресору, вважає Резніков. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати свою функцію – давати відсіч ворогу. Важливим Резніков вважає співпрацю Міністерства оборони та Міністерства стратегічної промисловості для забезпечення армії зброєю. Важливим аспектом має стати військова дипломатія, яку Міністерство оборони проводитиме спільно з МЗС, заявив Резніков. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. Сильна армія – найпотужніший аргумент у мирному процесі, заявив Олексій Резніков. Хочемо миру? Хочемо повернути Крим і окуповані території Донеччини, Луганщини? Треба підвищувати обороноздатність та стійкість країни. Ми всі з вами, як би тут не було, слуги нашого народу. І голос кожного з вас у безпекових питаннях – це не лише про солідарність, це про відповідальність і довіру, це за життя і за майбутнє нашої батьківщини. Призначення Олексія Резнікова міністром оборони підтримали 273 народні депутати, після чого той склав присягу.